Збитки на 689 мільйонів гривень НАБУ підозрює мера Одеси Геннадія Труханова у причетності до незаконної передачі активів громади. Про це повідомила прес-служба відомства. Крім того, правоохоронці вважають, що серед учасників схеми ще троє посадовців міської ради, місцевий бізнесмен, екс-прокурор області та ще низка осіб. Загалом у злочинній схемі НАБУ підозрює 16 людей. Як встановило слідство, учасники злочинної організації у змові з іншими особами розробили механізм незаконного заволодіння активами, коштами місцевого бюджету та землею територіальної громади Одеси для її подальшої передачі під забудову. Через ці дії упродовж 2016-2019 років громада втратила щонайменше 6 земельних ділянок з загальною площею майже 16 гектарів. В місті Одесі повідомлено про підозри міському голові міста Одеси і трьом службовим особам Одеської міської ради. Також серед причетних осіб є екс-керівник прокуратури Одеської області. І ми знаємо і можемо зазначати, що є також особи, певні відомі особи, які афілійовані з великим бізнесом, який розташований в місті Одесі. Зокрема, він фігурує у матеріалах про розтрату бюджету Одеси на придбанні приміщень заводу «Краян».